Наступна зупинка – 1968 рік. Чергова трагедія у родини Кеннеді. За 4 роки після вбивства президента Джона Ф. Кеннеді його молодший брат Роберт гине від кулі палестинського іммігранта. Кеннеді був одним із претендентів на посаду кандидата у президенти. Скандально відомий режисер Стенлі Кубрік випускає у світ стрічку «2001», яка стала хрестоматійною для всіх прихильників наукової фантастики. А у боксі залишався вакантним титул чемпіона світу WBA у важкій вазі. Претенденти – Джеррі Квері та Джиммі Елліс. Квері виступає в зелених шортах, тоді як Елліс, відповідно, виступає в білих шортах. 28 років Еллісу, тренує його славнозвісний Анджело Данді. Боксер зі Сполучених Штатів Америки, з Луїсвілля. Ну а Квері теж американець, але має він ірландське коріння. Взагалі, майже всі ірландці, що виступали на професійному, або виступають досі на професійному ринзі, беруть собі прізвисько Айріш, тобто ірландець. І, як правило, всі виступають в зелених шортах. Доволі непогана традиція, до речі. Так от, цей хлопець з Лос-Анджелеса. На момент проведення цього двобою, а це 15-раундовий бій, боксери, відповідно, важили Квері 88 кілограмів 500 грамів та Джим Елліс 89 кілограмів 400 грамів. Нагадаю, що тоді вага суперважкого дивізіону була 86 кілограмів 183 грами. Тобто боксери мали перебільшити цю вагу. Ну, бачимо ми, що в невисокому темпі розпочали боксери цей бій. Трохи активнішим є Елліс. Постійно він хитає маятник. Зараз спроба атаки від Квері. Ну, взагалі, на момент проведення цього двобою цей титул був вакантний. Нагадаю, зараз, що хлопці б'ються за вакантний титул чемпіона світу за версією WBA суперважкій вазі. І в разі нічиї цей титул залишиться вакантним. Ну і рефері цього двобою Ельмер Коста. Закінчується у нас перший раунд, і поки що ніяких яскравих подій не було. Ми будемо сподіватися, що розвине хтось з боксерів успіх, буде більш активних дій в третьому раунді. Дуже рівний бій, як для суддів, так і для глядачів. Важко когось відзначити. Джиммі Елліса на момент проведення цього двобою було 25 перемог та 5 поразок. Відповідно, його супернику було 26 перемог, 1 поразка та 4 нічиї. Бійці приходив на аріні в Окленді. Джиммі Еллісу на момент проведення цього двобою було 28 років, ну а Джеррі Квері було лише 23 роки.
Ну ще молодий ірландець нам продемонструє в цьому раунді. В нього було менше поразок. Відповідно, був він більшим фаворитом в цьому двобої. Хоча, якщо подивитись на поразки Джиммі Елліса, всі вони були по очках і, скажімо так, деякою мірою суперечливі. Але якщо подивитися на список боїв Джиммі Елліса, на момент закінчення його кар'єри, в нього було 40 перемог, 24 нокаути. Не такий високий відсоток перемог нокаута. Можна говорити, що не був відвертим нокаутером Джиммі Елліс. Ну, а у Джеррі Квері на момент закінчення кар'єри було 53 перемоги, з них 32 нокаути. Все-таки вищим був відсоток нокаутів в ірландця. Ну, поки що не виходить жодного з боксерів взяти ініціативу в свої руки. То один працює першим номером, то інший. Ну, от нарешті ми зараз бачимо обмін ударами. Ну, але шкода, що він наприкінці раунду розпочався. Знову важко комусь з боксерів віддати перевагу. Дуже рівні раунди. Ще раз нагадаю, що тренером Джиммі Елліса є славнозвісний Анджело Данді. Дуже взагалі схожі обидва боксери один на одного. Важко їм битися. Таке враження, що кожен з них б'ється зі своїм зеркальним відображенням.